себе добре, беру себе за ним. Дивіться, бачите? Це російський військовий, який просто втікав і втікаючи забув усе. Тобі навіть на точки дав. Коли ви кажете, що я там дітки чи ще щось, то що я буду ще одне. Це те, що воно людина, яка зараз дійсно. Тому дуже шкода, що вони помирають на нашій землі, тому що вони гниють в нашій землі своєю токсичністю, так сказати, не? Так би мовити. Ну, тепер ми знаємо, хто 200.